Мир Божий, брати і сестри, також всі слухачі, котрі сьогодні слухають нас, дивляться онлайн. Хто буде дивитися, переглядати пізніше для вас, для ваших осель, Мир Божий. Сьогодні в нас особливе служіння, тому що так не вистачає вас усіх. Не вистачає сьогодні в залі, і ви бачите позад мене, біля мене пусті стільчики. Це ваші місця. І вони будуть заповнені. Ми впевнені, пройде небагато часу, і церква буде повна людьми. Ми сьогодні ми зможемо поклонятися Богу, дивлячись один на одного, дивлячись один на одного, дивлячись один одному в очі, не через. Монітори, а так, наяву. Ми будемо звертатися до Божого слова, і е, так багато вже сказано, прочитано і списання за останні дні. Е, різні дослідники, дивлячись на події, які відбуваються навколо, хочуть побачити, де воно написано в Біблії. Е, я теж відношуся до тих людей, що хотів би побачити в Біблії, де написано про ці останні події. І я брав Біблію, читав її останній тиждень, півтора, особливо ці місця, які говорять про останні події, про закінчення світу. І ви знаєте, я не знайшов там коронавірусу. Перечитав все, передивився, не знайшов. Навіть була в мене така думка, готуючи проповідь, назвати її якось так по-особливому. Наприклад, четвертий вершник. Тому що люди, особливо зараз, об'явлення Івана Богослова читають, там є такі надзвичайні події розказані. і на цього четвертого вершника звертають увагу ім'я йому смерть, за ним ад іде, і там надзвичайні такі події відбуваються, де люди за свої гріхи отримують наслідки, хвороби, голод, меч. Але якщо і присутній там десь оцей Коронавірус, то це всього-навсього якась невеличка частинка тих подій, котрі відбуваються і відбуватимуться в світі. І церква Господа Ісуса Христа, вона повинна пильнувати. Церква Господа Ісуса Христа вона має надію. І що би не відбувалося навколо навкруги, нехай йдуть ті вершники, нехай йдуть біди. Ми в Господніх міцних руках. Ми не захитаємося. Христос так сказав, що без моєї волі, з вашої голови, навіть волосина не впаде. Тож чи маємо ми хвилюватися, брати і сестри? Ми маємо покладатися на Господа, що ми робимо? Ми повинні більше молитися Богу, читати Боже Слово, перебувати в спілкуванні з нашим Творцем. І Бог має рясні благословіння. Для кожного із нас. Я буду звертатися до Божого Слова, і ми сьогодні зупинимося на Євангелії від Матвія, 24 розділ. Події, записані в цьому розділі, вони торкаються останніх днів, в котрі наш Господь Ісус Христос, Він провів своїми учнями. І одного разу. Вони вийшли з Єрусалиму разом з своїм учителем, і вони дивилися, певно, згори на прекрасне місто, на храм. Вони певно хвалили Христу і розказували, Ось, дивись, які будівлі, як все гарно зроблено. І Христос подивився туди, і Він сказав такі слова. 24 розділ. З другого вірша Євангелія від Матвія. Він же промовив у відповідь їм, чи бачите ви все оце. По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. О, а що таке каже наш учитель? Зруйнування храму, та це, напевне, буде кінець світу. І при... учні прийшли до. Ісуса на самоті і стали його запитувати. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до Нього самотньо і питали, скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? В одному запитанні три запитання. Коли станеться це, коли зруйнується Єрусалим? Коли прийде твій прихід, коли буде кінець світу? Мені здається, учні всі ці події зв'язували в одну. Як зруйнується Єрусалим, як зруйнується храм, це буде прихід Христа, це буде Кінець віку. Але Христос, Він дуже послідовно починає їм розказувати події, які мають відбуватися. Ми не будемо прочитувати весь розділ, але невеликі уривки прочитаємо. З 4 вірша. Ісус промовив у відповідь їм. Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про, про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець. ще». І Основний, основне слово, мені хочеться його виділити так. Не лякайтеся. Христос сказав: не лякайтеся, брати і сестри, не лякайтеся. Шановні українці, не лякайтеся. Є надія, це ще не кінець. Глядіть, не лякайтеся. Статись належить тому, але це не кінець ще. Я е, побачив пандемію страху в Україні. Таке Слово з'явилося пандемія. І воно вже так вжилося в лексикон, стало відомим. Пандемія це щось, що захоплює не тільки одну країну, захоплює багато країн, поширюється по всьому світу. І в нас в Україні виявилося, народилася пандемія страху. Люди стали боятися. Страх, він руйнує. Страх знищує людські цінності. І ми могли побачити це. І не тільки в нас, в Україні, але і спілкуючись з іншими людьми, ця пандемія, цей страх він захопив багатьох людей. Там, де непогано жили, де заробляли хороші зарплати не в українських гривнях, а в доларах чи в євро. Люди кинулися до магазинів, до супермаркетів. і Такі випадки, в цивілізованих країнах люди, які брали по одній, по дві туалетних моточка туалетних, туалетного паперу, вони його здирали із полок цілими блоками, тягнули додому, забирали в тих, хто, хто вже взяв, і це в таких цивілізованих країнах. Це є факти цього. І... Це є пандемія, це є страх. Що буде, як закінчиться туалетний папір, як ми жити будемо? Нам він потрібен. І е, я чув теж в іншій країні, е, яка має досить високий рівень, влада дуже швидко відреагувала. В один день розібрали туалетний папір, засоби гігієни, продукти. Але швидко був прийнятий закон. І буквально за декілька днів ситуацію стабілізували. В магазини завезли продукти. Ті, хто накупили багато туалетної бумаги і вже стали її продавати по спекулятивних цінах, їх вирахували і навіть арештували декого. Заборонили це робити. І люди через декілька днів прийшли до магазину, а в магазині розпродажі. Продукти, ті, що вони накупили, вони вже стали дешевшими. І стали вивіски розвішувати, що ті продукти, які ви купили, ми назад вже не приймемо. І люди заспокоїлися. Все, закінчилась пандемія в, цій, в цьому напрямку. І, на жаль, в Україні. Трошки повільніші деякі процеси проходять. І я минулий раз проповідував навіть в церкві і казав, ми з дружиною зібралися зварити суп із гороху. Гороховий суп купили все необхідне. Пішов я гороху купляти, а його немає. І ми обійшли, об'їхали декілька магазинів, і так і не купили ми гороху, але гороховий суп зварили. Дякувати нашим братам, і буквально зразу після закінчення служіння мені принесли пакетик гороху. Братів на реп були запаси. Молодці брати запаслися на, на таку трудну хвилину. Але без гороху можна прожити. В Україні ми бачили не тільки е, таку пандемію в гігієнічних засобах, коли люди не могли купити гречана пандемія. Ми вже не раз бачили цю пандемію. Я не так багато прожив, але вже декілька гречаних пандемій я бачив власними очима. Гречка буквально за, за раховані дні дуже швидко виросла в ціні. І десь позавчора я навіть спілкувався з однією своєю знайомою, і вона, вона має сестру в, обласно, в одному з обласних центрів. І та вислала їй фотографію, сфотографувала навіть гречку, яку продавали десь. В відділі, де аптека є, а в аптеці продають не тільки аптечні ліки, але продають харчові такі продукти, які не лікують, але якось допомагають. І там, в тому відділі, в аптеці продають гречку. Гречку якогось там зеленого кольору. І вона має лікувальні властивості, і ціна її 84 гривні. От. Ну, якщо хто вірить, купуйте, будь ласка, таку гречку, може, вона вам допоможе. Брати і сестри, не лякайтеся. Христос так сказав, не лякайтеся. В Україні є хліб. Я восени їхав залізницею до батька і бачив десятки і десятки ешелонів, які були завантажені українським зерном. Бог дав урожай вродило зерно. Не все його вивезли десь за кордон. Воно є, в нас є продукти. Господь благословив нашу землю. Тому не лякайтеся. Пройде пандемія, пройдуть ці страхи. Страх, він змушує людину втратити здоровий глузд. Бувають випадки, коли. Є можливість спасти людей, але страх він не дає цього зробити, не дає рятівникам спасти людей. Коли горить будівля, де тисячі людей, люди намагаються втекти з цієї будівлі, і вони гинуть навіть не від вогню, а гинуть від того, що топчуть один одного. Страх це неправильно. Тому не будемо боятися. Страх це не християнська якість. Є Господній страх, перед Богом страх. Так, християнин має, повинен мати цей страх, Бога треба боятися. Але ті обставини, які навколо нас, вони не мають змушувати християн, християн жити в страху. Одна моя сусідка вона теж має страх зараз, проживаючи в місті, а вона забрала до себе маму, яка вже досить пожила. І в селі залишився город. І вона зараз, ця моя сусідка, в страху. Вона не в страху від коронавірусу, вона в страху від того, що вона не зможе посадити картоплю. Каже, як я посажу картоплю? Не їздить нічого, маршрутки не їздять, електрички немає, я не зможу посадити картоплю. І це в неї також є страх. Вона навіть спати вночі перестала, бо переживає, як вона картоплю посадить. Не переживайте, брати і сестри. Це все тимчасово. І Христос так сказав, що глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Брати і сестри, не будемо лякатися. Так, ситуація непроста в нас в країні. І ми маємо слухатися владу, слухатися тих, кого Бог поставив керувати цією країною. Вони дають хороші поради для нас, але не будемо жити в страху. Нехай Бог нас благословить в тому. На слова Христа, не лякайтеся, бо статись належить цьому, але це не ще. можна сказати, амінь. Наступне. Прочитаємо з цього ж розділу. 24-й розділ Євангелія від Матвія. Із 15 го до 20 го вірша. Тож, коли ви побачите ту Гедоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в юдеї, нехай в гори втікають, хто на покрівлі, нехай той не сходить узяти речі з дому свого, і хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Гориш вагітним і тим, хто годує грудьми, За днів тих, моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Дослідники кажуть, що слова, які сказані Христом, вони вже й виконалися. Але читаючи текст, можна сказати, що вони актуальні і на сьогоднішній день. Вони будуть актуальними ще й. Як Бог продовжить життя на цій землі і завтра, і післязавтра. Слово Боже, воно завжди є актуальним. І тут таке важливе слово є: моліться. Брати і сестри, моліться. Нехай молитви вони не припиняться. Християни вони завжди моляться. Ми молимося, приходячи в дім молитви. Ми молимося. Сидячи вдома, десь на роботі, ми маємо завжди перебувати в спілкуванні з нашим небесним Батьком. Моліться. Але тут хочеться наголосити, що Христос досить конкретизував напрямок молитви. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. І дослідники говорять так, що. В той час Єрусалим він знаходився під керуванням Риму. І євреї вони повстали. Вони захотіли вийти з-під керівництва Риму, вони повстали. І римський воєначальник, який прийшов і оточив Єрусалим своїми військами, він знав слабкі сторони цих юдеїв. Він знав, що. Цих фанатиків можна легко завоювати в суботу. Тому що, так кажуть дослідники, що ці фанатично настроєні юдеї, вони в суботу навіть не брали зброю до своїх рук. Тому що це був День Господній. От В суботу треба було от Богу виділити. Навіть воювати не можна було. І римляни не могли з цим скористуватися. І ще один факт. Ну, можливо, але так, так дехто з дослідників каже, що був коротенький проміжок часу, коли людям, які були в Єрусалимі, можна було вийти з нього і втекти до гір, втекти і сховатися там. І хто читав, слухав слова Господа, пам'ятав їх, то вони скористалися цим моментом і вони вийшли з Єрусалиму з оточення. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. В світлі подій, які зараз є, наша молитва вона має бути конкретизована. Брати і сестри, конкретні молитви. Нам є за що молитися. Є хворі люди в Україні, які захворіли на цю інфекцію. За них треба молитися Богу. Наша влада. Вона прикладає максимум зусиль для того, щоб країна вона втрималася, щоб цей вірус він не поширився. І зроблені хороші кроки. Нас Бог дав хорошу владу, яка вчасно відреагувала. І ситуація в Україні вона набагато краща, ніж в багатьох інших країнах. Наша влада вона вчасно відреагувала. І ми, брати і сестри, церква, маємо перші стояти. Перед Богом в проломі за нашу владу. Боже, благослови нашу владу. Дай, щоб приймали ці хороші рішення. І щоб не тільки приймали, але ці рішення вони вкладалися в життя, вони реалізовувалися. Потрібно молитися за лікарів. Правда, на цих людей покладена велика відповідальність. І вони жертвують Своїм здоров'ям, силами. Хтось працює більше, ніж їм платять за це, але вони стараються допомогти людям. І ми, як церква, маємо молитися за лікарів. Господи, благослови наших лікарів, щоб вони вчасно допомогли людям, щоб вони виконали свій обов'язок. І ми благословляємо цих людей. Молитва є конкретною. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Відкладемо, дорогі друзі, молитви навколо світу. Буває, так хочеться помолитися про людей в Африці, в Азії. Там є надзвичайні події. І е, сьогодні в інтернеті блукають різноманітні потреби за молитви, неперевірені, застарівші потреби. І особливо чомусь жінки, вони такі, в них серце болить за весь світ. І вони беруть ось ці молитви і поширюють їх, брати і сестри, помоліться, там людей палять вже на кострах. А ті події вже застарівші. Ті події не відбулися ніколи. Перевіряйте, будь ласка, інформацію. У нас є конкретна молитва за ситуацію в Україні. В цьому ми маємо пильнувати, молитися, прикладати зусилля. Як церква Господа Ісуса Христа. Нагадався приклад, ну, він, можливо, в когось ще був, але я пам'ятаю це в дитинстві, І захід відбувався і був після Заходу накритий гарний стіл. Треба було їсти сідати. І старший пастор, чи я не пам'ятаю, хто. Він мав помолитися за їжу. І він сам не помолився, а покликав молодшого брата і каже: Брат, давай помолимося за їжу, і ти зверши молитву. І брат встає, а як знаєте, духовні люди, ми, п'ятидесятники, любимо так гарно помолитися. І він встав і, Господи, благослови там і наших царів, і начальників, і, і за все на світі помолився, і ще й на інших мовах звершив молитву, а за їжу не помолився. І старший брат встає. Ще потім той сказав Амінь. Старший брат стає, Господи, і цю їжу благослови. Амінь. І сіли всі за стіл. Це є конкретна молитва. В даній ситуації потрібно було помолитися за їжу. Тому в нас є конкретна ситуація. Молитва за Україну, молитва за хворих людей, молитва за лікарів. І ще є багато напрямків, але в цьому ж руслі ми маємо молитися. Нехай Бог благословить. Це є пріоритетна молитва. Пріоритетна молитва. Якщо в когось є невіруючий чоловік, дружина, можливо, діти, яка ваша пріоритетна молитва? Молитва за мого чоловіка. Господи, спаси мого чоловіка. Господи, спаси моїх дітей. Це є пріоритетна молитва, тому що воно вам болить. Нам зараз болить ситуація в Україні. Тому пріоритетна молитва наша за Україну і за цю ситуацію, яка склалася. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Моліться, брати і сестри, за ситуацію в Україні. І наступне це вже буде останній пункт. Прочитаймо цього ж розділу Євангелія від Матвія, 24-й розділ, із 30. Із 36 го вірша прочитаємо. А про день той і годину не знає ніхто: ані ангели небесні, ані син, лише, лише сам Отець. Як було за Днів Ноєвих, так буде і прихід сина людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли, і пили, женилися, і заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та усіх не забрав, так буде і прихід сина людського. Будуть двоє на полі тоді один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав Господар, о котрій сторожі прийде злодій. То він пильнував би і підкопати свого дому не дав би, тому будьте готові і ви, бо прийде син людський тієї години, коли ви не думаєте. Брати і сестри, Слово Боже каже так: пильнуйте, пильнуйте, будьте насторожі. Хто ж, як не церква, має бути насторожі. І зараз, в ці часи, такі досить складні. Неординарні часи, Церква Господа Ісуса Христа на передовій. Ми ті люди, котрі пильнуємо. Пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь. Пильнуйте, бо не знаєте, коли може злодій прийти і підкопати. Будьте насторожі. Як важливо пильнувати, слухаючи інформацію, переглядаючи новини. В інтернеті. Ми маємо пильнувати. Не, не всю правду нам там розказують, багато так неправди говорять. Я вчора слухав інтерв'ю з людиною, котра була хвора на коронавірус і видужала. На деякий час ця людина була на карантині і навколо неї були там. Не одна тисяча людей, які знаходилися на карантині. І кореспондентка її починає запитувати, задає запитання: от ви захворіли, а як ви себе почували? І людина каже: ну, в мене піднялася температура не сильно, але піднялася температура, я стала така слабкість, в мене була. Ну, а як? А ви, ви готові? Може, ви вже мало не вмерли. Ні, я нормально себе почувала. Ну, ви точно скажіть, як ви? Ну, у вас, вам вже так важко було. Та ні, я, я в принципі, на ногах пере, пережила, я була ізольована. І кореспондентка все хотіла докопатися, щоб ця сказала, як їй було недобре. А навколо вас люди. Так, навколо захворіли, теж багато захворіли. Але більшість з них перенесли нормально цей, цей вірус. Потрібні були медики, були ці люди ізольовані. І кореспондентка все хотіла докопатися, щоб ця сказала, як це погано, все, вмирали. А психологічно, У вас же так все розчавило. Ви, ви, просто, ви ж розумієте, в якій ви ситуації. Кореспондентка сказала: ви ж розумієте, в якій ситуації ви, ви знаходилися? Та каже, так, я розумію, але ми її пережили, ми вижили з неї. Брати і сестри, не все те, що кажуть кореспонденти, воно є істина. Багато неправди є. І хтось зацікавлений, кореспонденти, вони зацікавлені знайти ізюминку. Знаєте, Якщо вони не знайдуть такої ізюминки, то сюжет не вдався. Якщо вони не знайдуть хворих, там, які вмерли, які там в тяжких муках були, не буде хорошого сюжету, тому будьте пильними. Телебачення, радіо, інтернет несе багато неправди. Будь ласка, почитайте те, що Міністерство охорони здоров'я написали, підписалися, там лікарі, має бути підпис, можете в те вірити. Іншу інформацію перевіряйте. Будь ласка, пильнуйте. Пильнуйте. Мені подобається дуже приклад, який записаний в Старому Завіті, під час відбудови мурів Єрусалиму за Наємії. Сталася складна ситуація. Вже люди відбудовували мури, але вороги повстали. І вони заважали відбудовувати мури. І наємія він розпорядився так, що будівничі вони мали меча при собі. І однією рукою будували, другою рукою меча притримували. Будівництво йшло, слово, певно, ну, трошки повільніше. Але ці люди вони були наготові. І коли чули голос труби, вони знали, що потрібно відкласти будівництво, а брати меча, брати щита і йти на війну. Ці люди вони пильнували. І вони побудували стіни Єрусалиму. Брати і сестри. Ми, як Церква Господа Ісуса Христа, маємо пильнувати. Пильнувати повсякчасно. Ми виконуємо працю повсякденну. Не всі люди вдома сидять. Зараз і працюють люди, працюють служби в нашому місті. Печ, печеться хліб. В, нас в наших квартирах не холодно. Місто працює, місто живе. І ми, як християни, маємо пильнувати, Господи. Благослови ці різноманітні структури. Господи, ми дякуємо Тобі, що в нашому місті життя продовжується. Ну, не так, як нам хотілося. б. Дехто не може їхати, декому де приходиться багато кілометрів йти пішки на, до своєї роботи. Але ми не розслабляємося, ми пильнуємо. Наш меч, він при нашому стегні. Наш розум він є підперезаний. Тому. Слово Боже так каже. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь. Ми, християни, маємо пильнувати. Нехай Господь Бог нас рясно і рясно благословить. Я повторю ці три пункти, на які ми сьогодні з вами акцентували нашу увагу. Будь ласка, прочитайте 24 розділ Євангелія від Матвія. Там є багато-багато. Корисного, те, що актуальний на даний час. Але ось ці три пункти, я хотів би виділити, щоб ми їх запам'ятали. Перший пункт Христос так сказав: не лякайтеся, не лякайтеся, брати і сестри, дорогі українці, не лякайтеся. Ми виконуємо те, що нам влада каже. Будь ласка, якщо ви користуєтеся масками, рукавичками, користуйтеся, будь ласка, ну не лякайтеся, не лякайтеся. Виконуйте те, що нам кажуть. Сказали перебувати по наших домівках, перебувайте, будь ласка. Особливо вразлива категорія пенсіонери, пенсіонери, будь ласка, сидіть вдома, як так сказали. Якщо потрібно вам щось принести, зателефонуйте. Є люди, які готові вам допомогти, але не лякайтеся, будь ласка. Друге, моліться. У нас є прекрасний час молитися зараз. Якщо раніше дехто не мав часу помолитися, ми спішили на роботу, зранку кави випили, нема часу помолитися, побігли. Все, є час молитися Богу, який благословенний час настав. Ми можемо півгодини вільно виділити. Я думаю, зараз майже кожен українець може півгодини виділити на молитву спокійно, помолитися Богу, благословити владу, Україну, благословити помолитися за лікарів. Наша молитва має бути конкретною. Перше, це не лякатися. Друге молитися Богу. І молитва має бути конкретною. У нас є конкретна ситуація, тому молитва має бути конкретною. Не навколо світу, а конкретною. І останнє це пильнувати. Будьте насторожі. Пильнуймо, брати і сестри. Ми не знаємо завтрашнього дня. Завтрашній день може бути кращим, може бути гіршим. Але ми маємо пильнувати, Пильнуймо. Тому не лякайтеся, моліться і пильнуйте. І давайте ми зараз вершимо молитву. Амінь.